За даними Національної академії медичних наук України, за останні десятиліття майже на 30% зросла кількість дітей, які скаржаться на хвороби серця, очей та спини. А все це через малорухливий спосіб життя. Для дитини фізіологічна потреба, а тому постійно стримувати малюка, не бігай, не стрибай, вкрай шкідливо для його здоров'я. Сьогодні говоримо про фізкультуру для дошкільнят. Це щоденник для батьків. Сьогодні ви станете свідками великих перемог маленького спортсмена. Мой личный рекорд – это 6500. Сделал всех больших ребят, которые занимаются много лет. Чому невпинно зростає кількість дітей, що мають серйозні проблеми з поставою та зором? Ребенок год поиграл в комп'ютер, після этого близорукость в течение 5 лет увеличивалась. Як попередити плоскостопість та сколіоз? Дуже корисно ходити влітку босичком. А також вправи для ранкової зарядки вдома. Час на цьому місці визначатимуть найсильнішого спортсмена Києва. Учасники змагання підніматимуть штангу вагою, що дорівнює 50% від маси тіла. Для одного з них ця цифра становитиме 70%. Це унікальний спортсмен Андрій Косташ. Йому всього 8 років, а він вже на рівні з дорослими буде здобувати перемогу. Вага Андрія 29 кілограмів, а підніматиме він 20. Через погодні умови 2 тижні до змагання хлопець не мав змоги повноцінно тренуватися. Але сьогодні абсолютно спокійний та зібраний. Вже виступав один раз у них. 75 разів вийшов. Ну і то легко. Я мог іще. Андрій з дитинства не посидав. Постійно бігав, стрибав і не давав батькам спокою. Його любиме висказування було: я завжди бігу, тільки тому, що якщо я становлюся і буду йти спокійно, у мене уходять сили. Дорогой, давай ці сили як-то будемо направляти в нужне русло. Тоді Андрієві було 5. Тато сам взявся тренувати сина. Він одразу ставив рекорди моментально. Тобто, коли перший раз він віджався, він єлі-єлі зробив 5 віджимань. Я йому на собственному примірі показав, як потрібно віджиматися. Ну, я віджимаюся 30, може бути 35 разів. Через неділю, коли він віджався 100 разів, я зрозумів, що це він мені вже почав показувати примери. І ось такої прогресії кожну неділю ми прибавляємо. Коли з маленьких років для дітей ставлять якусь, ну так сказати, планку, і ця планка все вище і вище з кожним роком, і психічно це важко дуже потім. Самій людині побороти цю планку для себе. Татові Олександру дістався впертий учень. Знаючи свої можливості, Андрій не кидає тренування, якщо в нього щось не виходить. Іноді від турніків малого чемпіона і за вуха не відтягнеш. Я смотрю, він вже все, сили на ісході. Я говорю, хватить, тому що перебор теж вреден. От, він чуть не з криками, я буду робити, поки не вийде. Даже многі, хто там тренується, сміються, вам помочь його винести. Андрюша, з яких вправ складається твоє, ну, звичайне тренування? Ділянко комплекс упражнений. Так. Это штанга, розводка лежа, там, ну, теж грудь качається. Трапеція і біцепс. Скільки всього за часом триває тренування? Десь півтора часа. Ти після тренування зазвичай дуже виснажений, так що, знаєш, аж руки не можеш підняти. Ну, приходимо додому, покушав, потім проходить це. Швидко. А папа говорить, це називається до відказу мишц. До відказу, що мишці все. Ні одного грамчика не вижив. Ортопеди попереджають, що під час тренувань варто враховувати фізичні особливості кожної дитини, аби не перевантажити її. Інакше можна раз і назавжди нашкодити молодому організму. Може стримуватись ріст, можуть розвиватись деформації, можуть розвиватись грижі хребців, які проявляться з часом вже як віддалені наслідки. І стан здоров'я дитини, а вже дорослої людини, ми можемо оцінити через руки. Імунітет у нього сильний, він сам по собі сильний.
он перестал болеть там 1-2 раза в год, это, в принципе, норма. У 2012-му після 2 років тренувань Андрій встановив національний рекорд – 4 тисячі віджимань від підлоги за 2,5 години. І це для хлопчика не межа. Взагалі, мій особистий рекорд – це 6500. А зараз Андрій змагатиметься за першість у жимі штанги від грудей, лежачи на спині. Головне зробити до кінця, грудь касатися і випрямляти локті до кінця. Які ваші сподівання? Не знаю, я боюсь загадувати, Посмотрим. Скільки разів плануєш вижати? Сто я должен вижати точно. Сто разів? Триматиму за тебе кулачки. Один за одним штангу жмуть досвідчені кремезні силачі. І вони Андрія не лякають. Він націлений на перемогу. Спокійно чекає на свій вихід і розминається. Час Андрію продемонструвати свою силу. Поки що найкращий результат – 89 разів. Чи зможе він його побити? 79. Неймовірно! Андрій таки вижимає 100 разів. Дотримав свого слова, як справжній чоловік. Діти такого возрасту можуть вижити до 50 разів. Підготовлений чоловік. 47 разів. Отак. Він 2 рази превисив. Имеет смысл поддерживать и ставить пример другим. Потому что если ребенок с такого возраста тянется к таким видам спорта, ни к приставке, ни к компьютеру, ни к дивану, чтобы посидеть, а для того, чтобы поднимать веса, и больше, чем поднимают взрослые, я имею в виду по соотношению там, к своему весу, то это стоит уважать. Андрюша, ура! Я тебе вітаю, молодець. Важко було? Не зовсім. Не зовсім? Але ти знаєш, був момент, я бачила в тебе десь на 50-му разі, в тебе почали тремтіти руки. Я отак от тримала пальці, аби ти не здався. Ну, було таке, да. Як ти примусив себе продовжувати далі оце жати? Я захотів виграти самий головний приз. У дорослій категорії переміг 25-річний Роман Джус. Його вага 75 кілограмів, піднімав 40, вижив 89 разів. Результатом Андрія Косташа просто вражений. Зробив всіх великих хлопців, які займаються багато років і якби всю життя посвящають тільки своїм тренувалкам. Вийшов маленький мальчик і зробив всіх. Готовимся к новому рекорду. Якому? Вышить 50 килограмм. Один раз хотя бы. Когда он бьет рекорд, он счастливый, у него глаза горят. Он чувствует, что он что-то может, он знает, что он это может. Я думаю, это помогает утвердиться, стать более уверенным. Он это чувствует, он это понимает. Это приносит ему, наверное, какое-то счастье свое. Але, на жаль, такі спортивно розвинені діти сьогодні рідкість. За даними американських вчених, сучасні малюки проводять за комп'ютером на 63% більше часу, ніж 5 років тому. А на перегляд телепрограм кожна дитина віком від 3 років витрачає до 6 годин на день. Мінімальні наслідки цього – плоскостопість, сколіоз та поганий зір. Щоденник для батьків прямо зараз. Як лікувати плоскостопість і що може спричинити сколіоз? Стань, Маша, рівненько, я огляну твої ніжки. Трішки розстав, трішки розстав. Так, давай я провірю твій підйємчик. Марійці 4. У дівчинки плоскостопість, що передалася їй спадково. Возрастом это чревато и варикозом, и нарушением осанки, и развитием болезней тазобедренных суставов. Поэтому, родив ребенка уже в достаточно зрелом возрасте, я поняла, что надо на эту проблему обращать особое внимание. Стопа – це дуже важлива частина тіла. Вона знімає навантаження на хребет та інші органи. Її деформацію називають плоскостопістю. Ця хвороба лише на перший погляд здається несерйозною. При плоскій стопі стопа не виконує функції.
А отже, організм, головний мозок, взагалі спинний мозок отримують постійні навантаження, отримують постійні удари. І таким чином спостерігається ранній розвиток остеохондрозів при плоскій стопі. Інколи навіть турбують головні болі, розвивається підвищена втома. Ця дитина менше рухається, тому що болять ніжки, а отже це приводить до гіподинамії. У 9 місяців Марійку віддали до садочка. У рік дівчинка почала ходити. І саме тоді педагоги та батьки виявили в неї плоскостопість. З дитиною почали інтенсивно займатися. Купили дівчинці ортопедичне взуття, де завдяки жорсткому заднику стопа та гомілковий суглоб надійно зафіксовані. А устілка супінатор сприяє правильному формуванню склепіння стопи. Стійка широка підошва і ортопедичний каблук, подовжений зсередини, підтримують стопу в середньому відділі. Також двічі на тиждень Марія ходить у басейн. Під час плавання дитина формує кістково-м'язову систему. Покращується кровообіг, покращується обмін речовин. Серцево-судинна система реагує на всі ці зміни. Отже, учащається серцебиття. В організм поступає кисень, поступають необхідні поживні речовини. А отже, організм розвивається, функціонує якнайкраще. При плоскостопості обов'язковими є заняття ЛФК. Це набір спеціальних фізичних навантажень, що допомагають боротися з тією чи іншою вадою без медикаментів, а за допомогою основної біологічної функції організму – руху. Катати м'ячик, піднімати пальчиками ніг предмети, катати качалочку. Дуже корисно ходити влітку босячком по пісочку, травці, камінчикам. Це стимулює рецептори стопи, покращує кровообіг в стопі, а отже і стимулює розвиток м'язів стопи. Вже 3 роки ребенок знаходиться в даному саду і відмітила змінення форми стопи в лучшу сторону. Підйом свода стопи, відпечаток стопи не характерний уже для плоскостопої. Машенька, я тобою дуже задоволена. Але тобі потрібно ще багато працювати. Тобі потрібно рівненько ходити, рівненько стояти, рівненько сидіти і завжди пам'ятати, що в тебе повинна бути рівна постава. Мама Ірина так прискіпливо взялася за здоров'я доньки, оскільки із сином не догледіла. Сьогодні Іванові 17, а колись на 5-річний ювілей йому подарували комп'ютер. Дитина рік поіграв в комп'ютер, після цього близорукість в течение 5 років увеличувалась. Короткозорість або міопія – це порушення рефракції ока, при якому зображення предметів формується перед сітківкою. Як наслідок, контури предметів, що знаходяться вдалечині, короткозорі люди бачать розмито. Аби попередити прогресування хвороби, необхідно якомога раніше звернутися до офтальмолога. Много денег, усилий і було брошено на те, щоб остановити цей процес і, відповідно, зайнятися фізкультурою. Тобто з 2 класу дитина займався настольним тенісом, з 5 по 11 клас – волейболом. Отличне знання по дисциплінам, і зараз він студент політехнічного університету. Наталія Цимбал викладає фізкультуру вже 13 років. Каже, сьогодні з 30 дітей у старшій групі садочка 25 мають порушення постави. У младшій групі у нас все-таки більше плоскостопія йде у дітей, то в старшій групі у нас більше нарушення осанки, тому що дуже велика нагрузка на дітей. В плані учебы, в плане школьной программы, которые воспитатели готовят, то есть очень много дітей сидять. Якщо дитина має коротшу ніжку і постійно рухається з нахилом тулуба, тоді буде розвивати статичний сколіоз. Якщо ж дитина нерівно сидить, карта, стільчик не відповідає її зросту, то сколіоз, я не зовсім впевнена, що він з'явиться, тому що спочатку ми матимемо порушення постави. Сколіоз – це захворювання опорно-рухового апарату, що характеризується викривленням хребта у боковій площині з розворотом хребців навколо своєї вертикальної осі. Зовнішні ознаки – нерівне розташування плечей, випирання кута однієї лопатки, асиметрія талії. Сколіоз проявляється у період інтенсивного росту – це 5-6 років та період статевого дозрівання – 11-13 років. Перш за все, при сколіозі призначають курс масажу. У нашого Ванечки сколиоз правосторонний. Выражается в том, что лопатка приподнята вверх. Если это не убрать,
и ребенок пойдет в школу и будет носить, естественно, рюкзак, то у него все время будет лопатка выпирать все больше и больше вверх. Мы сначала должны сделать поглаживание для того, чтобы ребенок расслабился. У него расслабятся мышцы, уберется тонус, начнет лучше циркулировать кровь и уйдет напряжение со спины. Сколіоз слід лікувати комплексно. До масажу додати плавання та заняття ЛФК. Залотиться, між прочим, рекомендовано ортопедами даже просто так, любому ребенку сидеть при просмотре, например, того же телевизора, вот, сидеть и смотреть. Оно развивает все, это забедренные суставы, ножки, даже стопы. Корисні також вправи на м'ячах. Розвиває рівновесія, орієнтація в пространстві, тому що, ну, коли ребенок оттуда слазить, його немножко покачує. Ну, плюс, опять же, таки, ти держиш спину, ти удерживаєш м'яч, це, опять же, таки, профілактика виношення санки. Коли дитина плаває, складаються умови невагомості. Немає навантажень на хребет. Йде максимальне тренування м'язів. Дитина тренує м'язовий корсет. Якраз м'язовий корсет необхідний при сколіозі. Важливе значення має при сколіозі раціональне харчування. Дитина повинна забезпечуватись як вітамінами і мікроелементами, так і білковою їдою. Білкова їда – це є будівний матеріал для м'язів. Ви дивитеся щоденник для батьків. Далі, куди краще направити бурхливу енергію малюка? Бойова дівчина. І бойова, і танці вчиться. А також, як спорт впливає на характер дітей. Тож, наскільки активним має бути денний фізкультурний режим дошкільняти, аби розвиватися гармонійно? За гігієнічними нормами, рухливий режим складає від 3,5 до 5 годин на добу. Але ж дітки в реальності рухаються від 30 до 60 хвилин на добу. Це дуже мало. Це просто не просто руйнує їхнє здоров'я, це взагалі може призвести навіть до критичних ситуацій. Як ми м'ячик перекидаємо? Тільки зверху, так? А знизу можна? Ребенок двигается, ребенок работает сердце, соответственно, мышцы укрепляются, кровь бурлит, поступает это все в мозг, мозг быстрее, ну, как бы, лучше учится, больше схватывает, запоминает. Вот. Плюс, как бы, свежий воздух тоже имеет большую роль. Подивимося, команда ведмеді, команда Маши знають правила дорожного руху. Хельсінського університету дослідили, що фізично активні діти менш вразливі та стійкіші до стресу. Гімнастичні вправи добре позначаються на самооцінці, здоров'ї та засвоєнні нових знань. Проте важливо серед великої кількості спортивних гуртків та секцій обрати те, що підходить саме вашій дитині. Заняття повинні їй подобатися. До 3 років опорно-руховий апарат дитини ще не до кінця сформований. І надмірні фізичні навантаження шкідливі. Діток можна заохочувати. Підніми кубики, дожени собачку, давай поплигаємо, давай покатаємо м'яч. З 2-3 років дитинка вже може повторювати за дорослими певні вправи, поки їй самі цікаво. В цей період її уваги вистачить максимум на 15 хвилин. У 5-6 років дитина вже може зосередитися на тренуванні і працювати до 40 хвилин. Дівчат, скільки я працювала з дітьми, дівчатам здебільшого цікаво бальні танці, східні танці, гімнастика, де є розтяжечка, парні види спорту. Для хлопців є зараз чудовий вид спорту – український бойовий гопак. Це і танець, це і фізична підготовка, так само це і самооборона.
Наш чемпіон Андрій Косар з 5 років із задоволенням займається карате. Карате розвиває не тільки фізично, але й духовно розвиває. Получается, как бы идет развитие и координации движений. Человек как бы развивается, ему нужно прилагать усилия не только просто физически, но думать, размышлять. Вероника, а чем тебе подобается карате? Это же, дается таке хлопчачье занятие. Можно защищаться от мальчиков, которые нападают. Она стала более эмоционально устойчивая. Было такое, что на тренировке ей разбили губу, она без слез подбежала, у меня губа разбита, кровь промыла, вытер, посидела и пошла обратно тренироваться. Есть еще часть традиционного карате, которая подразумевает в себе укрепление организма. Плюс в карате собраны не только приемы карате, но например, йога присутствует. За прошлый год мы переболели только один раз. А так, предыдущие годы у нас очень часто болели, насморк был. Ты боевая девчина? И боевая, и танцовщица. Танцями захоплюється і наша героїня Марійка Сліпухіна. Це і фізична підготовка, а також профілактика захворювань опорно-рухового апарату. Танцями ми і ограничимося, тому що перегружати дитину теж не можна. Должно бути личне, свободне час, яке він має розподілити згідно своєму усмотренню. Це теж розповсюджено останні роки. Танцювальна арт-терапія, танцювальна терапія. Будь-які театральні постанови, де дитина свої емоції може показати рухами, де вона може відкритись, де вона може все це проговорити, протанцювати, прорухатись, пробігатись. Якщо чоловік зайнят спортом, він все успіває, тому що він знає, що його движення, як поїзд метро, по секундам, має бути організовано. Гімнастика, пілот, стріт-воркаут, плавання, парліфтинг, вейбординг. То вейбординг тільки почав займатися, і то... А уроки вчити ти встигаєш? Які в тебе взагалі успіхи в школі? Средні. 10-12 буває теж. Учоба, мабуть, як расслабление. То есть он позанимается, прибегает со школы или с тренировки, он садится за ту же математику и начинает ее щелкать. Он расслабляется, и это немножечко другая сфера. Отдыхать надо. Андрюша, в тебе есть взирець? От на кого из ведомых спортсменов ты бы хотел быть схожим? Шварценеггер, Брюс Лі, Джекі Чан. Це щоденник для батьків. Дивіться далі. Ранкова зарядка по-домашньому. Навіть якщо дитина не ходить у садочок, це не привід відмовлятися від спортивних занять. Займатися із малюком фізкультурою можна і вдома. Якщо ми присідаємо, то стараємося, звісно, тримати спинку, піднімати п'яточки, відривати п'яточки від пола. Развиваем у ребенка координацию движения, ребенок старается перепрыгнуть, хотя в раннем возрасте у ребенка не всегда это все хорошо получается. Звісно, більшість малюків не хоче вдома займатися. І їх потрібно зацікавити. Для цього найкраще увімкнути веселі дитячі пісеньки. І разом з малюком протанцювати сюжет композиції, показуючи слова пісеньки рухами. А у всі прийде з полоски, не з полосочки діва. А у всі прийде з полоски, не з полосочки місця. На лбу, уша, на шиї, на локтях. Вісь на носах, на животах, коленях і носках. На заняттях можна також використовувати гімнастичну паличку. І підняли ручки доверху. І завели за голову, да, туди ручки, лікті зігнули. Раз, два, три, чотири. Якщо мама просто буде рухати з дитиною, особливо на свіжому повітрі, гратись в м'яч, бігати, робити гімнастику – це дуже добре. Просто рухатись. Рух – це здоров'я. Повисіть разом із дитиною на турніку, покатайтеся на велосипеді або роликах. Не лінуйтеся самі і заохочуйте до спорту дітей. Пишіть нам на sdb@sobachkatonis.ua та заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці. Будьте стильні та здорові! Бувайте!